Новий набір «Польська мова від нуля до А1» стартує вже 17 липня, оскільки попередня група вже написала тест і чекає на результати. Займаємося 3 рази в тиждень по 90 хвилин зі мною по скайпу в групі не більше, ніж 6 учнів. Але курс інтенсивний для тих, хто йде на результат. За 2,5 місяці ми хочемо почати говорити польською, приблизно 3-5 хвилин вміти переказувати побачене, почути, плюс вивчити багато слів і зрозуміти базову граматику. Курс для тих, хто готовий працювати і має вільний час. Навчання нового потребує часу. Щоб вивчити іноземну мову, потрібні послідовні, щоденні дії і потрібен час, тому що наша пам'ять забуває, якщо ми її не нагадуємо, все зникає дуже швидко. Якщо ви готові працювати, докладати зусиль, розподілити свій час вільний, так, щоб виконувати всі домашні завдання, то я запрошую вас поблизу.